Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну підопічних у ЗОО волонтерки Олени побільшало. Каже, приходять до Степногірська з усієї громади. Взагалі ж підгодовує тварин 10 років поспіль. Ну, до 100 тварин у нас, да. А зараз вони ще й приходять же з Кам'янського, це наші тільки. А з Кам'янського багато поранених тварин, підбитих, в общем, голодних, худих, немощних. Всі ж виїхали, там села немає. Там повністю розруха, ну, руїни, а животних ж багато. Тварини інстинктивно відчувають небезпеку, пов'язану з обстрілами, розповідає Олена. Вони це чують, у нас дуже гучно. Чують і ховаються. Ось чую, як ричать, біжать. Якщо вони починають бігти, ричать, то ми за ними слідом. Вони перші це чують. Без небезпеку вони перші чують. Давай, йди сюди. Діви тут. Давай, іди кушай. Щодня зооволонтерка варить відро каші, аби нагодувати тварин. Крім того, дає відро спеціального корма. У середньому близько 20 кілограмів на тиждень. І діставати його стає дедалі важче. Дають їх тільки на приют офіційного оформлення. А в нас же приюта немає. Тобто у нас ми в зоні бойових дій. У нас більше тисячі тварин. На громаду, щоб ви розуміли, це Кам'янське, Плавні, Царкут і тут Степногірськ, у нас більше тисячі у нас тварин. Ну це то, що посчитано, а зараз вже і не вважаємо, тому що вони туди-сюди мігрірують. Тваринам надають і медичну допомогу, каже зооволонтерка Наталя. Підтримати просить усіх небайдужих. Помімо корму, якщо можна, щоб нам привозили ліки для тварин. Каплі, глазні, це дуже часто у нас. Потім навіть серцеві напади у тварин від зривів, собаки падають, це дуже страшно. Ми, звісно, їх навіть людськими карвалментами закидуємо в пащу, щоб допомогти. Наразі зооволонтерка Степногірська готується до зими. Майструють будки для тварин. Валентин Пересипкін, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.